Вітаю, друзі! Я Віталій Портнев. Черговий нічний масований удар українських злочинців по території України призвів до нових трагедій. Найбільше з них в Умані, де росіяни вдарили ракетою по житловій дев'ятиповерхівці. І кількість жертв російського удару постійно збільшується. Таким чином можна говорити про те, що росіяни і надалі застосовують терор проти мирного населення нашої країни. Це абсолютно логічні з точки зору їхніх інтересів цілі. Адже президент Російської Федерації Володимир Путін не залишає думки про ймовірність окупації всієї території України і приєднання українських земель до Російської Федерації. План відновлення Російської Федерації в кордонах Радянського Союзу 2030 року залишається на столі російського диктатора, і ніхто в Кремлі не збирається відмовлятися від цього плану ані на крок. Тому мене так дивує, коли на Заході говорять про те, що Україна нібито може домовитися з Російською Федерацією, якщо віддасть їй окуповані території. Окуповані українські території для росіян виключно плацдарм для окупації інших російських регіонів, які у свою чергу мають стати плацдармом для окупації нових регіонів України і так, звичайно, до Ужгорода. Ніяких інших політичних і воєнних цілей у Володимира Путіна немає і бути не може. Тому будь-які сподівання на перемовини між Росією і Україною залишаються марною ілюзією як на Заході, так і у країнах глобального півдня. Для про ці перемовини говорять навіть такі авторитетні політики, як голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін та президент Бразилії Лула. Очевидно, що всім їм доведеться переконатися в тому, що Володимир Путін готовий не до перемовин, а до вигнання українського населення з території його проживання. Бо після того, як Путін побачив, який опір українці чинять його збройним силам, він усвідомив, що йому потрібна територія без населення і що ракетний терор допоможе йому у виконанні своїх людиноненависницьких цілей. Адже стріляти по житлових будинках – це зовсім не вирішувати якісь проблеми, пов'язані із так званою спеціальною воєнною операцією. Звичайно, якщо ця спеціальна воєнна операція не спрямована на фізичне знищення людей, які живуть на територіях, що мають до 2030 року стати частиною Російської Федерації. Можливо, і раніше, адже ми бачимо, що Путін вже анексував кілька українських регіонів і готується до нових наступів. А Україні для того, щоб зупинити ворога, для того, щоб унеможливити виконання цих цілей Володимира Путіна, підтримуваних більшістю російського населення, потрібні свої наступи, свої контрнаступи, своє звільнення українських територій. Втім, стає очевидним, що таких контрнаступів може бути декілька, і що сподіватися на те, що воєнні дії зупиняться, скажімо, після довгоочікуваного контрнаступу українських збройних сил на російські позиції, не варто. Про це сьогодні говорив міністр закордонних справ України Дмитро Кулєба на спільному брифінгу із очільниками зовнішньополітичних відносин країн Північної Європи. Міністр закликав не сприймати український контрнаступ як вирішальну битву. Фінальною битвою, як вважає Кулєба, буде битва, яка призведе до повного звільнення українських територій. Якщо знадобиться один контрнаступ, буде один. Якщо потрібно два або більше, буде так. Це не той конфлікт, який можна буде заморозити, підкреслив міністр закордонних справ України. Таким чином можна сказати, що Дмитро Кулєба відповідає на зауваження тих західних політиків і коментаторів, які впевнені, що після українського контрнаступу Києву доведеться сісти за стіл перемовин з Москвою і, як то кажуть у західних медіа, проковтнути гірку пілюлю, тобто відмовитися від частини українських територій взамін за припинення Російською Федерацією воєнних дій, спрямованих на знищення української держави. А якщо Київ не погодиться, мовляв, може
прийти кінець самій українській державності у виснажливій битві з Російською Федерацією. Так от, очільник українського зовнішньополітичного відомства підкреслює, що українці готові боротися до повного звільнення своїх територій. І буде стільки контрнаступів, скільки потрібно. Ну і додам до того те, що я говорив, коментуючи ракетний удар Росії по українським містам. Треба розуміти, що перемовини не потрібні самим росіянам, що їхня ідея по знищенню української держави не передбачає якихось перемовин з українським урядом, який вони сприймають просто як уряд сепаратистів з здичавілої і бунтівної провінції, який потрібно просто зліквідувати, а натомість посадити на місця керівників у Києві власних маріонеток, які теж нікуди не діваються і намагаються продемонструвати свою готовність співробітничати з окупаційною владою і надавати їй свої послуги. І треба чітко усвідомити, що питання перемовин – це зовсім не тільки питання українського бажання чи небажання. Це питання усвідомлення цілей президента Російської Федерації, російського народу і Збройних сил Російської Федерації, налаштованих на знищення тих, кого вони вважають випадковими мешканцями території так званої споконвічної Росії. І це справжній геноцид, який нагадує нам про найстрашніші сторінки Другої світової війни і зараз відбувається на українській землі. Тому такою важливою для України є міжнародна підтримка, розуміння Заходом цієї простої речі, що війна Росії з Україною – це не на рік і не на два, а, можливо, ми маємо справу із довготривалим процесом, який займатиме довгі тяжкі роки 21-го сторіччя і перейде у серію нових війн на усьому пострадянському просторі. І до цього потрібно готуватися, як до факту, не заплющуючи очі на те, що всіх нас може очікувати, якщо Російську Федерацію зараз не вдасться зупинити. Можливо, про це могли говорити президенти України, Чехії і Словаччини, які сьогодні зустрічалися в Києві. До речі, треба сказати, що для нового президента Чехії Петра Павла, колишнього генерала НАТО, це не просто перший візит до Києва на новій посаді. Це взагалі перший візит президента Чеської Республіки до української столиці за 10 років. І це теж є досить переконливим і важливим фактом. Адже попередник Петра Павла Мілош Земан довгий час займав, я б сказав, компліментарну позицію по відношенню до президента Російської Федерації Володимира Путіна. І ця позиція не змінилася навіть після окупації Росією Криму і Донбасу. Позиція Земан змінилося кардинально після 24 лютого 2022 року, коли він назвав Путіна навіженим. І разом із цим це вже був фінал його президентських повноважень. Чеський президент так і не прибув до української столиці. І зараз повагу до України і до тих, хто бореться за її перемогу у цій виснажливій і страшній війні, проявляє його наступник, генерал Петро Павел. Дякуємо, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!